Пані та панове, ми дуже швидко з вами повертаємось до Rockstars. Стосовно SoftServe 2, команда пропускала минулий тур, а перед тим звела свою зустріч в фіолетових футболках, однак змушені були віддати м'ячський Микола Гуйдаш, 73-й Андрій Хорос. М'яч у сітці! Володимир Мельничик! Як же легко забиває! Удар! На кутовий удар. Розіграв стандарту з лівої ноги. Віталій Ковальчук турнує Кодерс. Контрвипад зараз не вдався у Кодерс, але арбітр хто захищає володіння команди SoftServe 2 до загальної картини і, в принципі, не зарахується. Володимир Мельничик залишається. Ігор Круковський, в тому числі, момент зараз зрівняти рахунок. Сорока зараз передача на правий край, на Мельничика. Той може пробити. Той на замасі прибрав Марчука з лівої у дальній. Випати зараз може швиденько. Мельничик і компанія забити у цій ситуації. Який гол від Володимира Мельничика! Яка контратака зараз вдалася підопічна від... Поки що 2-0 на користь жовто-чорних. Дубль в активі Володимира Мельничика. І знаєте, от, в принципі, задав собі питання у перерві. За рахунок чого сьогодні піде? На лаві запасних Остап Труш. Також бачимо. Це Олег Сабат, в принципі, під 99-м номером, який стояв зараз м'яч у воротах. Пропускає все ж таки Кодерс. Марчуку вдалося забити. Можливо, десь брав участь у тренуваннях. Атака через правий край. Хорос проти Мельничика. Простріл. Ще один пас. Головацький не забиває. Сьогоднішнього чемпіонат. Атакують правим краєм завдяки розіграшу стандарту. Головацький. Непогано. Гавришків. Можна було залишити. Гавришків вирішив пробити. Головацький з правої. Непогано. Рикошет. Команд, які грають в IT-лізі. Це стосується фактично усіх. Заблокувати цей задум. Закидання на Кикену. Той пробиває з правої. Удар. М'яч у сітці. 2-2. Як же легко розіграли цей стандарт, а перед тим... Передача, Марчук, прострілювати можна, вирішив на замасі прибрати суперника. Багато боротьби, простріл, м'яч у сітці! Андрій Хорос приносить третій гол у ворота команди Код. Знову на Андрія Сороку, той вставляє частину поля, потрібно котити було на Сенчишина, але у цій ситуації Будак і компанія заносять м'яч у сітку! 4-2! На 17-й хвилині! Задум партнера, зараз Сорока, ну сьогодні теж Андрій Сорока десь не показує того рівня. Удар головою! Як же легко вдалося! Простріл на Бордуна, там можна котити було, Головацький пусті ворота, котить м'яч і м'яч влітає все ж таки у сітку, 5-2 на користь команди SoftServe A2. Ну, в принципі, це все, жирна кра. Спершу Олег Кикена, після цього Микола Марчук, ще один гол в активі, Андрія Хороза, Богдана Будика, ну і крапку поставив Андрій Головацький. 5-2 на користь.